диван, но там от умовно. А? А, ви ж на кришу залізли і побачили його, да? О, 2011-го. Ты просто был в доме? Да. Я не знімаю вас тут. Да. Він в домі був, це його викинуло. Ми там розвалля шукали, це все, а він тут лежав. Ніхто не знав, що він тут лежить. Ніхто не знав. Думали, може, на кришу викинуло, а виявляється, ось він тут. Якби з самого початку час. Час він тут лежав, ніхто не знав, що він тут лежить. А що, а тобі синок лежить? Ось він тут. Маленький. Ось мы солимся. Ви що, як хіба так можна це? Хто ж дав, що таке це буде?